На 17-й сесії Слов'янської районної ради розглянули близько 30 проєктів рішень, серед яких районна програма «Захисник вітчизни 2017». Згідно нової постанови, відтепер військкомати відновлюють військовий облік. Для проведення цих заходів потрібно покращити матеріально-технічне забезпечення для роботи медичних комісій. Цією програмою передбачено придбання медичного обладнання, меблів, виготовлення стендів. Сума фінансування – 200 тисяч гривень. Технічне состояние воєнкомата, яке є, я скажу, это то там бывает, это не самое лучшее, поэтому хочется все это обновлять и обеспечить лучшие умови праці наших працівників. Депутати підтримали і комплексну соціальну програму «Молодь і сім'я Слов'янщини» на 2017-2021 роки, яка включає проведення різних заходів, таких як оздоровлення дітей, придбання посвідчень для багатодітних родин та інше. Сделано направление на защиту прав малообеспеченных, это и оздоровление детей, это и проведение различных мероприятий. 170 тисяч гривень планують виділити з районного бюджету 33 учасникам бойових дій Другої світової війни. Також депутати внесли зміни у програму економічного і соціального розвитку. А саме запланували відкриття молодіжного центру у райгородку та в селищі Мирне. Крім того, проведення капітального ремонту котельні Білбасівської ЗОШ перших-третіх ступенів на загальну суму 650 тисяч гривень. З метою фінансування проведення заходів на території Слов'янського району з локалізації та ліквідації недопущення поширення збудника африканської чуми пропонується залишити суму 236 тисяч гривень, яка була ухвалена на попередній сесії, і визначити виконавцями Національний парк Святі Гори і співвиконавцями Слов'янську районну державну лікарню ветеринарної медицини. З обласного бюджету для придбання житла дітям-сиротам було виділено 570 тисяч гривень, стільки і з районного бюджету. Втім, голова райради виказав своє невдоволення роботою голів селищних рад, адже вони повільно подають інформацію про цю категорію громадян. Також Костянтин Черніков відзначив, якщо у селищі немає житла на продаж, його можна придбати у межах району. Тобто, якщо дадуть інформацію, то ж саме там Черкаска, Белбасовка, рядом, в райгородах стоящих, о том, що у них є жилье, Мирне, о том, що є там можна купити квартири, этим дітям-сиротам можуть бути предоставлено жилье в межах району. Поэтому, уважаемые голови, не грайте с этим вопросом. Також депутати на сесії підтримали і виділення 173 тисяч гривень для Андріївської селищної ради на матеріально-технічне забезпечення.